Слава Богу, дорогі брати і сестри! По милості Господні Бог поміг нам до цього часу. Знаєте, непростий був тиждень, я думаю, у багатьох. Були переживання, були труднощі, але Господь нас зберіг до цього часу. Слава нашому Богу за це! Ми перед початком нашого зібрання, яке буде вести сьогодні наша молодь, ми помолимося нашому Господу, щоб Бог нас благословив, щоб Бог прибув з нами і прославився на цьому місці. Амінь. Помолимось. Господи, Отець наш Небесний, ми Тобі дуже дякуємо, Господи, за велику Твою ласку і милість до нас. Наш добрий Батько Боже, Господи, через ці трудності, переживання, Господи, які ми зустрічаємо в нашому житті, Господь, Ти нам даруєш ще ці прекрасні хвилини спілкування. Алілуя, слава Тобі, Господи, і Батько наш добрий. Ми Тобі за це дуже вдячні, Господи, Боже, дорогий, що Ти нас не лишаєш в своїй милості, Господи. Ми можемо, Господь, так, Господи, на великій, можливо, кількості, Боже, зібратися, Господи, і прославити Твоє святе ім'я, Господи. Боже, слава Тобі, хвала, Господи, і часто, Господи, Боже, і нас переживання, трудності, Боже, але Ти нас ведеш, Господь. Ти керуєш нашим життям, ми це Тобі дуже вдячні, Господи, наш добрий Батько, за хліб до хліба на столах наших, Господи, на Твої милості щедроти, ми вдячні Тобі, Ісус, дорогий, за те здоров'я, яке Ти нам даєш, Боже. Слава і хвала, наш добрий Батько, Отець наш Небесний, Господи. Це Твоя милість, це Твоя ласка, Господи, Батько добрий, ми просимо Твої милості для Твого народу, Боже, то в трудностях, то в переживаннях, Господи, Рамана Клавдис, Алфа Отче, Ісус дорогий, благослови Твій народ, Рабадашталдис, амінь, Алфа Отче, Дух Святий, Батько добрий, там, де вони є, Господи, по всякому місця, Господь, хто, Господь, на одрі хвороби, Боже дорогий, хто, Господь, в лікарні, Боже, хто десь далеко на роботі або навчанні, Боже, весь Твій народ, благослови, Господи, Боже, підтримай, Батько добрий, Господи, посвяти кожне серце і кожну душу, Боже, Батько Небесний, ми просимо Тебе, Господи, тих, хто буде послухати це зібрання, Боже, на всякому місці, Господи, там їх благослови, там їх посвяти, Господи, Боже дорогий, підтримай кожне серце, Боже, обнови в силі, в благодаті свої, Господи, Рамана Клавди, Слава Очі, Господи, хай Дух Святий працює в наших серцях і в наших душах, Батько наш добрий, благослови наш добрий Отець Небесний, Господи, всі, хто приймають участь в цьому зібранні, просимо Твоєї милості, благослови, Господи, припояж, Господи, употреби, Боже, для слави Твоєї святої імені, Батько наш добрий, ми просимо це во ім'я Христа, Господь, прибудь з нами надалі, Боже, весь хід цього зібрання ми віддаємо Твої святі руки, Боже, за все Тобі приносимо славу, чисті подяку, наш добрий живий Бог, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя, і на землі, як на небі. Хлеб наш насущний, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Общий пение споем украинский сборник номер 2. Отче Небесный. Thank you.
Слава Богу! Слава Богу! Я прочитаю з книги Есфіль, 3 розділ, 7 верша. Есфіль 3:7. Вибірково буду читати. В перший місяць, який є місяць Нісан, в 12-й рік царя Артаксеркса, бросали путь, то есть жребий, перед лицом Хамана изо дня в день и из месяца в месяц. И пал жребий на 12-й месяц, то есть на месяц Адар. И сказал Хаман царю Артаксерксу: есть один народ, разбросанный и рассеянный между народами, по всем областям царства твоего. И законы их отличны от законов всех народов. И законов царя они не выполняют. И царю не следует так оставлять их. Если царю благоугодно, то пусть будет приписано истребить их, и 10 тысяч талантов серебра я отвешу в руки представников, чтобы внести в казну царству. Тогда снял царь перстень свой с руки своей и отдал его Аману, сыну Амадафа, в Гияне, чтобы скрепить указ против иудеев. И сказал царь Аману: отдаю тебе это серебро, и народ, поступи с ним, как тебе угодно. И призваны были весцы царские в первый месяц, 13-й день его, и написано было, как приказал Аман. Ну, и теперь я прочитаю 5-й раздел, останній 14-й вірш, и далі піду на 6-й. 5:14. И сказала ему, тобто жінка Амана, сказала ему Зереч, жена его, и все друзья его: пусть приготовят дерево вышиною в 50 локтей, и утром скажи царю, чтобы повесили Мардехея на нем, и тогда весело иди на пир с царем. И понравилось это слово Аману, и он приготовил дерево. 6 раздел, 1 верша. В ту ночь Господь отнял сон от царя, и он велел принести памятную книгу древних записей, и читали их пред царем. И найдено записанным там, как донес Мардехей на Агавафу и Фарру двух евнухов царских, которые оберегали порог, которые замышляли наложить руку на царя Артаксеркса. И сказал царь: какая дана почесть и отличие Мардехею за это? Я вже не буду до кінця читати. Таки недавно буквально прочитував цю книгу повністю, якось так її охопив за один день, щоб... І знаєте, так, прочитавши її, зрозумів, що ця книга, ця вся книга, ну тут охоплюється, не знаю, десь по часу, можливо, рік, напевно, ну і там далі вже в останніх розділах там надалі, але не так подробно розписано. Ну і десь приблизно рік, такі самі головні події цієї книги описані. І я так, ну, коли прочитав її, так я задумався по-особливому над цією книгою і почав розуміти, що вся ця книга, всі ці, ну, події, які відбувалися з багатьма людьми, там був, замішаний ізраїльський народ, який там проживав, тобто це багато, можливо, тисяч людей, були, ну, цар навіть, цариця, всі. І знаєте, я якось так почав розуміти, що вся ця книга, всі ці історії, можливо, для нас вони просто як цікаві такі історії якісь, коли колись були. І знаєте, і вся ця книга, я почав розуміти, що вона як один великий промисел Божий. Тобто, ну, тут настільки такі, знаєте, події, одна одну випереджає, якось так, одна від однієї залежить події, що, ну, я почав розуміти, що Господь настільки все продумав, настільки такий великий план зробив для одної речі, для того, щоб спасти свій народ. Звичайно, що, можливо, народ ізраїльський погрішив тоді якось, Господь їх, ну, їх вивели з ізраїльської землі, переселили, можливо, але Господь все одно завжди любив свій народ і завжди піклувався про них. І стільки подій, які записані в цій книзі, вони саме направлені на те, щоб спасти ізраїльський народ від смерті. І знаєте, я на декілька в таких речах зверну свою увагу. Тут я читав спочатку з 7-го вірша, 3-й розділ 7-го вірша, написано, що в перший місяць, тобто, ну я не знаю, січень по-нашому, можливо, в перший місяць, ну там, зібрався Аман, друзі там, можливо, жінка була, сім'я. І вони думали, ну це після того, як Мардехей не захотів йому вклонятися, це його дуже якось роздражало, злило. Йому цей, ну, Мардехей був як заноза, знаєте, він йому постійно якось злив, можливо. І Аман думав, як би його так, ну, швидше, можливо, щоб, ну, він його якось, ну, Аман такий великий чоловік, і тут, так би мовити, мозолить очі цей Мардехей. І знаєте, задумався Аман, і написано, задумав він, ну він знав, що можливо, що цар йому дозволить, що захоче Аман, цар йому навіть на такі масштабні речі йому не відкаже. І він почав вже кидати жребій, ще перед тим, як іти до царя, кидав жребій вже.
І знаєте, я так думаю, ну, і тут уже починається промисел Божий. Тобто, ну, наприклад, якби Аман сказав, значить, у другому місяці будемо вбивати юдеїв. Ну, або, наприклад, в цьому ж місяці навіть, в кінці місяця будемо вбивати юдеїв, вони вже мене мардахейці злить постійно, будемо їх вбивати. Але бачимо, хто дає Аману на думку, щоб кидати жребій. Ну, навіщо? Просто навіщо? Аман кидає жребій. Він знає, що цар йому дозволить. Він знає, що ну, все залежить тільки від нього, тільки від його слова, що Аман коли скаже, тоді й буде. Але хтось дає на думку Аману саме кидати жребій. І знаєте, і кидали вони жребій, я чому кажу, що ну, вони, виходить, тут можна подумати по цьому віршу, що вони кидали його кожен день, тобто на наступний день кидали, на наступний. Але ну, я так розумію, це не так, тому що тут далі написано, що вже пісці ганці були послані в той же самий перший місяць. Тобто, ну, вони просто кидали якби жребій на кожен, тобто вибирали місяць, вибирали день, значить, на такий день кидали жребій, наприклад, і випадає. Не на цей місяць, наприклад, на слідуючий місяць. Кидали, не на цей місяць випадає. І так кидали, і аж докидали до самого останнього місяця. Уявляєте? До самого 12-го останнього місяця. Тобто, ну, виявляється, що ну, Аману доводилося терпіти ще Мардахея цілий рік. Думаю, ну, Аман би тоді, ну, та, ладно, то жребій, це ж та цілий рік, хай вже не буду збирати на той жребій, хай кину, тоді буду вбивати євреїв, наприклад, у наступному місяці. Не буду звертати на той жребій, хай вже то ще якась, можливо, нерозумна думка була. Але бачимо, Аман слухається, так би мовити, того жребія. І бачимо, ну, навіщо так? Чому так Господь зробив? Чому так Господь, можливо, так би мовити, управляв рукою того, хто кидав жребій, можливо, це сам Аман був, щоб кинути саме так, щоб випало на самий останній місяць. І так цікаво мені стало, але потім про це ще поговоримо. І далі читаємо це 14-й вірш, останній вірш 5-го розділу і потім 6-й розділ. Бачимо, що, ну, побачили, так би мовити, Аман цього Мардахія в очередний раз, так сказати. В очередний раз, ну, значить, огорчився в своєму серці якось, ну, можливо, обозлився і прийшов додому. Давай розказувати жінці, жалітися там друзям своїм, о, цей Мардахій, як же він мені вже, можливо, набрид, як він мене, ну, злить постійно, не поклоняється мені, не поважає мене. І знаєте, і кажуть йому, так, ось що, все в твоїх руках. Скажи, от буквально завтра, на наступний день, іди з самого раночку, пожалуйста, іди, кажи царю, шибениці, все, повішуємо. Ну все, не буде тебе той Мардахей більше злити, роздражати. І знаєте, ну так дивно, і Господь в цю ж саму ніч, чуючи, можливо, слова тих людей, в цю ж саму ніч Господь віднімає сон царя. Тут теж треба подумати, брат, сестри, що, наприклад, звичайно, що є там, можливо, у стареньких людей там буває безсоння, там страждають, можливо, молоді люди там в силу деяких причин таких. Але ну, зазвичай всі ми звичайно хочемо спати вночі, особливо студенти мене зрозуміють. Хочемо, як це віднявся, ну як це не хочеться спати ну, вночі. Ну як? Ну, звичайно, що спочатку можна там трошки не поспати, але потім все одно захочеться спати, і ти ну, заснеш, можливо, навіть не по своїй волі. А тут бачимо, ну, Артаксеркс, звичайно, він був цар, він був, думаю, здоровий, за нього піклувалися, можливо, у нього були найкращі лікарі, найкраща їжа. Я не думаю, що він був ще, ну, вже такий старий, щоб, ну, щоб страдати, можливо, якимось безсонням по старості. Можливо, не думаю, що у нього були якісь такі великі проблеми зі здоров'ям, щоб страдати безсонням. Але бачимо, Господь віднімає сон. Тобто, ну, я думаю, можливо, сам Артаксеркс здивувався, ну, як це, не хочеться спати. Ну як, ну тобто ніч прийшла, а спати не хочеться. І Господь також в цьому усмотрів свою справу. І знаєте, віднімається сон, звичайно, приносять ті книги. І так думаю, ну чому принесли? Можливо, там багато тих книг було. Я думаю, ну, величезне царство, багато історій відбувається. І ще написано древній запис. Тобто давно вже щось. І знаєте, приносять книгу і саме якусь ту. Я не думаю, що за ніч там багато не прочитаєш книг. І, знаєте, приносять, якось попадає рука того, хто ніс, можливо, книгу, попадає рука саме ну, на ту книгу, яку треба було. Приносять, читають царю, він, звичайно, думає про Мардахія, каже, що йому зробили? Нічого не зробили, кажуть. І він, ми знаємо, на наступний день, Аман тільки вже ж з самого ранку, бачимо, побіг вже до царя, вже ж, ну, бачимо, що він практично самий перший прийшов до царя, ну, того дня, того ранку. І цар, звичайно, ми бачимо, спитав Амана, він сказав, і Аман сам тоді, виявляється, зробив Мардахею те, ну,
просто повністю протилежне, що він хотів йому насправді зробити. І знаєте, брати, сестри, і також в цьому ще один план є Божий. Я думаю, можливо, якщо повернутися трошки назад, коли Мардохей підслухав, можливо, чи якось почув, як ті євнухи збиралися вбити царя, і потім, знаєте, він доніс через царицю Есфір, ну, написано, що подалася інформація як від Мардохея, тобто не від себе, від Мардохея, щоб цар запам'ятав, що це саме Мардохей почув і записав у книгу. Я думаю, Мардохей, можливо, ну, якось не те, що, можливо, хотів там собі якось слави чи подяки, але, думаю, Мардохей якось здивувався, що це, ну, цар. Практично Мардохей зберіг царю життя, царю такої величезної країни життя, і цар ніяк його одразу не, ну, не віддячив йому ніяк. І, знаєте, думаю, Мардохей також не розумів, що, чому так відбулося в моєму житті. І, знаєте, потім, я думаю, потім Мардохей все зрозумів. Тобто і в цьому також був план Божий, щоб саме використати цю, так би мовити, ну, милість цю Мардохея над царем, тим, цю інформацію використати саме в той момент, коли це було потрібно, щоб спасти життя самому Мардохею. І знаєте, брати, сестри, і так повернемося до цієї, що до 5-го розділу, до 3-го розділу, 7-го вірша, там, де написано про, ну, про той час, коли випав жребій на саме останній місяць, тобто величезний проміжок часу був. І так, думаю, послали ці гонці, послали письма у всі краї, у всі областя. І знаєте, і тут буквально, ну, вони написано навіть, що вони дуже швидко поспішили послати ті листи, ну, гонці. Тобто, я думаю, там небагато часу пройшло від того моменту, коли ну, видався цей указ про знищення юдеїв, євреїв, і до того моменту, як вийшов наступний указ, що євреї можуть себе захищати. Ну, думаю, ну, можливо, там місяць-два, ну, максимум. Тому що, ну, ми знаємо, що якщо цар повелів, то гонці вони спішили, всі вже знали про це. І, знаєте, бачимо про це, що, ну, навіщо тоді було так аж, ну, віддалити цей час, щоб, ну, знищувати юдеїв. Тобто, ну, на цілий рік практично Господь зробив так, щоб на цілий рік. Ну, я думаю, брати, сестри, що, можливо, юдеї жили в тому краї, у них таких, можливо, прав величезних не було. Вони жили, можливо, якось написано, що були роздріблені, так Аман каже царю, що, ну, вони розпорошилися по всій твоїй землі. І, знаєте, можливо, юдеї жили собі тихо, мирно, спокійно, можливо, у них зброї якоїсь навіть не було. І, знаєте, і я думаю, навіщо Господь дав цей час? Навіщо Господь зробив так, щоб у юдеїв потім був майже рік часу. Звичайно, брати, що це також був план Господній, щоб зробити так, щоб юдеї могли якось, знаєте, між собою якось сплотитися, якось, можливо, підготуватися до того часу, щоб потім боротися за своє життя. Знаєте, слава Богу за це, брати. І так, коли читаєш цю книгу, на перший погляд здається, що якась просто історія цікава. Якась, ну, вона дійсно цікава історія, такі цікаві події. І знаєте, але потім, коли якось заглиблюєшся у цей смисл цієї книги, розумієш, що, ну, це настільки продуманий план Божий, що людина ніколи б так наперед не продумала. Що ми людським своїм розумом ніколи не можемо, не зможемо одразу зрозуміти, що Господь запланував наперед. Тобто, ну, навіть Есфір, вона була цариця, вона, знаєте, можливо, мала інформацію таку якусь від царя, але вона також могла не розуміти, чому Господь так зробив, щоб, що юдеї почали винищити. Чому Господь так допустив, щоб якось, можливо, там на Мардохея Аман, він якось злився, можливо, чому Господь те інше допустив. І, знаєте, Есфір, можливо, також не розуміли, Мардохей не розумів, юдеї також не розуміли. Але Господь знав, що він робить. Господь, у Господа бів був свій план на цю ситуацію. І, знаєте, я також прочитаю під кінець проповіді дуже ну, відоме місце. Це буде «Дії святих апостолів», перший розділ, 7-й вірш. Он же сказав їм: «Не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти». Знаєте, сестри, я думаю, що це місце відноситься не тільки до тієї ситуації конкретно, яка в «Дії святих апостолів» описана. Це місце, я думаю, відноситься до нас всіх і до нашого часу, що зараз. І знаєте, сестри, зараз ми, можливо, дивуємося або якось не розуміємо, Господи, чому ти допускаєш ті чи інші ситуації в наше життя, в нашу країну, навіть в світ наш, в якому ми живемо зараз. Буває, не розуміємо, Господи, чому ти допустив те чи інше, чому ти, Господи, допустив, можливо, цю хворобу, чому ти, Господи, допустив так, що ми, можливо, не можемо збиратися так, як раніше, що ми не можемо, можливо, так насичатися тим словом твоїм тричі в неділю, чотири рази в неділю. І знаєте, ми, можливо, цього якось не розуміємо зараз, але, брат, сестри, я думаю, що
Господа є свій план на кожен крок нашого життя, на кожен день нашого життя. І знаєте, я думаю, що Господь, допускаючи цю ситуацію, Він не відкриває нам наперед, ну, що буде далі. Тому що ми одразу зрозуміли, одразу якось, можливо, спокійно себе відчували, якось, можливо, розслаблено. Але Господь, Він допускає деякі ситуації в наше життя для того, можливо, щоб ми в якийсь момент задумались над тим, над нашим життям, в якийсь момент задумались над нашим духовним станом, можливо. І знаєте, брати, сестри, також, можливо, хтось думає, що ну, якось мало зібрань, мало якоїсь твоєї духовної їжі, знаєте. Але, брати, сестри, якщо читати ту ж саму книгу Єстиль, ми знаємо, що весь Ізраїль, він постився, 3 дні постився. Знаєте, брати, сестри, інколи для того, щоб отримати відповідь від Бога, щоб отримати якийсь результат, треба, можливо, навіть не тілесно, а й духовно попоститися. І духовно зрозуміти, наскільки ти можеш витримати те, що Господь посилає тобі. Наскільки ти можеш витримати, можливо, без багатої, великої кількості зібрань, можливо, без багатої такої різноманіття його їжі духовної. І знаєте, брати, сестри, хай нам Господь поможе, брати, сестри, хай нам Господь, нас Господь благословить, щоб ми почали розуміти, що ну, те, що в нас в житті стається інколи, те, що в нашій країні, можливо, стається, в когось, можливо, в сім'ї, в когось особисто, можливо, стається. І знаєте, щоб ми розуміли, що на кожного із нас у Господа є свій план. І він дуже-дуже дрібно, дуже так точно продуманий. І знаєте, брати, хай нам Господь поможе, щоб ми це розуміли, щоб ми не задавали, можливо, Господу зайвих запитань, щоб ми чекали від Господа того, що Він хоче нам послати спасіння для нас. Слава Богу за це, брат сестри. Хай нам Господь поможе, щоб ми розуміли, щоб ми згадували той світ, згадували ізраїльський народ, згадували навіть Амана, згадували, як Господь ним керував, як Господь керував руками навіть поганих людей для того, щоб спасти ізраїльський народ. І хай нам Господь поможе, щоб ми завжди розуміли, що у Господа одна ціль. Навіть через, можливо, якісь скрутні становища в нашому житті, через проблеми. Але у Господа одна ціль – спасти нас. І щоб ми попали на вічні небеса разом з Ним. Хай нам Господь поможе у цьому. Амінь. Слава Богу. Ноча без сон і війна.
растворяются, они уходят, как вода, и в ритме будней растворяются, стекая каплями в года. Весну сменяют краски осени, и, кажется, настанет вновь такой же день багряный с просенью в тумане белых облаков. Но лишь один дается каждому неповторимый жизни миг, и никогда не сможем дважды мы услышать птиц прощальный крик. Мелькают кадрами события, отрезки жизни, словно сон. Когда вдруг делаешь открытие, горит закатом небосклон. Когда прожитые мгновения уже не сможешь вспять вернуть, от вечности прикосновения тревожный вздох наполнит грудь. И застучит сознание молотом горячий раскаяние глаз, напоминает осень золотом, как дорог день и миг сейчас. Сейчас дарить любовь, прощение, для Господа и ближних жить, быть небо ярким воплощением и каждым часом дорожить. Аминь. Слава Богу. Пишутся прекрасные пейзажи вечного художника придется пожать. Еще одна осень, еще один шанс измениться, увидеть ошибки, исправить кривые пути. Еще есть возможность в молитве к Творцу обратиться. Что было утрачено, снова есть шанс обрести. Еще одна осень, еще одно напоминание, что жизнь, как и лето, однажды пройдет. Останутся в прошлом тревоги, переживания, и вечность пред нами объятия свои распахнет. Сейчас есть возможность еще один раз все проверить и плод покаяния от сердца Творцу принести.
и жизненный путь свой дальнейший Иисусу доверить, чтоб с радостью вечность с плодами святыми войти. Аминь. Слава Богу! Нашу зустріч назначив ти, поможи мені, щоб несла я до престолу твого плоди. Амінь. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Слава Богу! По милості Божій ми маємо сьогодні це зібрання, це служіння, Бог нам дарує цей прекрасний час. Я зачитаю декілька місць Слова Господнього,
Перше місце – це буде перше послання апостола Івана, 2 розділ, 27 вірш. А помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас хто навчав. А що те помазання само вас навчає про все, воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, тим пробувайте. Друге місце – це буде книга пророка Єзекіїля, 31 розділ, 7 вірш і нижче. І був він вродливий висотою свого зросту, довготою галузок своїх, бо його корінь був при великих водах. Кедри в Божому садку не були рівні йому, кипариси не були подібні до галузок його, а платани не були, як його віття. Жодне дерево в Божому садку не було подібне до нього красою своєю. Ще одне місце – це буде книга пророка Єремії, 17 розділ, 7 вірша. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь – то надія його. Він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. І ще одне місце – це книга Йова, 14 розділ, 7 вірш. Бо дерево має надію, якщо буде стяте, то силу отримає знову, і парость його не загине. Якщо постаріє в землі його корінь, і в поросі вмре його пень, то від водного запаху знов зацвіте і пустить галузя, немов саджанець. Так Бог поклав на серце такі місця Слова Господнього зачитати сьогодні. Знаєте, навчаючись в університеті, деякий час вивчали різні методи, різні технології поливу. Ми сьогодні в зібранні чули вже трохи про те, про ті жнива, що ми щось маємо принести для Господа. І ми так бачимо в своєму житті, коли ми трудимося десь на своїх городах, на полях, ми щось сіємо, але щоб були жнива, треба поливати, правда? Дуже потрібна вода. І ми вивчали різні сучасні технології, як це робиться зрошення, як відбувається. І навіть я був здивований, що в нас в Херсонській області дуже багато закордонної техніки, яка дуже економно використовує воду. Тому що ми всі розуміємо, що вода дуже велика цінність в нашій такій посушливій області. І навіть Саудівська Аравія є, недалеко від Нової Каховки, є техніка, яка працює, яка зрошує поля і так далі. Знаєте, я сам собі почав думати над цими місцями Слова Господнє, які зачитав, багато описується про те, звідки бере поживу чи дерево, чи рослина. І ми бачимо, що в цих місцях Слова Господнього описується, що багато, щоб був добрий зріст, була добра рослина, або те дерево, має бути коріння в певному стані, правильному. Має коріння бути біля води, написано, що воно посаджене при потоках водних, і це коріння, воно питається цією водою, йому добре, і засуха, чи ще щось, йому не страшне. І знаєте, я так почав думати в нашому житті, в цій ситуації, які зараз відбуваються в нас, в Україні, в нашому місті, в нашій церкві, що ми не можемо мати зібрання, я почав собі думати, Боже, думаю, а де брати воду? От де брати воду в цей непростий час? От де її шукати? Може, дивимося, немає зібрань, немає таких, можливо, сильних зібрань, як колись були. Ми не переживаємо, можливо, такої сильної, великої Божої благодаті. Але почав собі думати, де брати цю воду? І мені згадалося, як колись було, до одного брата було слово на цьому місці, і Бог йому каже такі слова, що каже, на цьому місці є джерело, каже, і воно всередині в тебе. Я, знаєте, почав так почув ці слова і почав думати, думаю, дійсно, Бог дає нам джерело всередині себе. Навіть коли ми десь далеко від церкви, десь далеко від джерела живої води, яка є на цьому місці, десь далеко, Бог каже, воно є на цьому місці, але каже, воно є внутрі тебе. І це, знаєте, велика милість від Господа, що ми маємо це джерело в собі, слава нашому Богу. Що ми, знаєте, в ті часи непрості, в ті обставини, які зараз торкаються нас, наше життя, ми маємо можливість брати з того джерела собі поживу, брати собі ту воду.
Ми бачимо ці місця, які було зачитано, що те дерево, яке воно було при потоках води, написано, що навіть Божі ті дерева в Божому садку, вони не були похожі, вони були ну, трошки гірші, а те дерево, воно таке було, тому що воно було біля води. Як важливо, я так собі задумався, думаю, як важливо нам в нашому житті мати джерело в самому собі, мати джерело Божої благодаті в собі і ним користуватися, не просто мати. Тому що я вірю, що кожного з нас Господь колись посвятив, Господь нам дав це джерело всередині себе, але потрібно, знаєте, перевіряти, в якому воно стані, чи воно в доброму стані, чи є там вода, чи можливо ми не зробили колись запас, коли були добрі зібрання, коли були, знаєте, добрі проповіді, коли ми слухали, коли ми збиралися, коли ми разом молилися, можливо ми не зробили запас. І сьогодні ми бідуємо, сьогодні в нас може засуха, можливо наш цвіт пов'яв, можливо в нас нема сили, і ми, знаєте, вже дивишся, приходить та чи інша ситуація, коли були зібрання, здається, людина могла перемагати якісь трудності, якісь переживання. Зараз прийшла засуха, людина не може це перемогти, чи гріх якийсь, чи беззаконня. Людина, знаєте, якось вона схиляється перед цим і втрачає ту духовну силу. Але, брати і сестри, як важливо нам сьогодні розумітися. І Господь, він через апостола Івана каже таке цікаве слово, що каже, те помазання, яке ви прийняли, воно вас навчить, як каже має бути, воно правдиве, воно є, і це помазання, і як важливо нам ним користуватися. Не просто, знаєте, розуміти, що ми, віруючі люди, що Бог нас хрестив Духом Святим, що ми маємо можливість молитися до Господа на інших мовах і так далі, але ним користуватися цим помазанням, відчувати його. Тому що буває такі, приходять обставини в життя, дивишся, прийшла якась ситуація, помазання підказує, як правильно зробити. Відчуваєш, як правильно зробити, як правильно поступити. Але, знаєте, десь відчуваєш, що не можеш підкоритися, десь, можливо, знаєте, нема сили так зробити, як хоче від нас цього Господь. То, знаєте, хай в нас Бог благословить в нашому житті, щоб ми в цей непростий час, щоб ми знаходили ці джерела, щоб ми знаходили джерела в собі, щоб ми знаходили ці джерела в Слові Господньому, щоб наше серце, наше духовне, знаєте, це духовне джерело, воно було наповнене водою, щоб воно було дорозливо. І, знаєте, мені так цікаво стало оце місце, яке написано в книгі Йова. Написано, що бо дерево має надію. Навіть якщо воно вже зрубане, навіть якщо просто сухий пень, тільки написано, почує влагу і знову росте. Знову каже, як парость, як галузя і немов саджанець. Як знаєте, те молоде віття, воно, знаєте, буяє те дерево, тільки каже, почує влагу. І дивлюсь, знаєте, на наше життя, буває часто зустрічаєш і віруючих людей, які десь якісь ситуації не попильнували, не пободрствували. І допускають своє життя ті чи інші ситуації. Наблюдаєш, дивишся, як воно правильно, думаєш для себе, що правильно взяти, що можливо не брати для себе з поведінки інших, можливо, людей. Але, брати і сестри, як то важливо нам цей час непростий, мати джерело в собі, мати те помазання. Часто кажуть, що ну от потрібно там, отак як браття скажуть, там отак навчили в церкві, так і по-іншому навчили. По різних церквах по-різному вчить. Але, брати і сестри, як важливо нам те, що нас Господь навчив, те помазання, яке нас вчить, воно правдиве, воно, знаєте, не обманить. Той Дух Святий він нас проведе і поможе нам. Хай нас Бог в цьому благословить і в нашому житті, можливо, хтось ослаб, знемів, можливо, знаєте, уже. Як те сухе дерево потребує води. Написано, що тільки почує влагу, і Господь дає силу. Господь дає силу возрости. Можливо, десь далеко хтось від цього зібрання, від нас, перебуває, десь, можливо, засоб, десь знемів. То, брати і сестри, моліться до Господа. Господа є сила, Господа є та волога. У Бога є ті джерела живої води. Слава нашому Богу. Хай Бог нас благословить кожного з нас, щоб ми не втрачали, знаєте, не засоряли своє серце з якими, знаєте, непотрібними речами, щоб ми перевіряли, в якому стані, що наші джерела, де наші коріння, чи вони в Божому благодаті, чи вони в Божому слові, чи, можливо, знаєте, десь там в якихось земних питаннях, якихось земних переживаннях, як то важливо в цей час, непростий, в час випробування, скористатися тою благодаттю, скористатися тим помазанням, яке Бог нам дає, через яке Бог нас навчає, через яке Бог нам допомагає. Хай Бог нас в цьому благословить і поможе. За все йому хай буде слава навіки. Амінь. Слава Богу. Осінні листя шуршат під ногами, по ним я задумчиво, як по ковру, иду по дороге, покрытой листами, и думаю тайную думу свою, что летнего зноя пора миновала, и ночи наполнили зим холодком. Духовный же плод, что душа собирала, в снопах предстает пред великим Творцом. И кто преуспел в лето знойное время,
трудиться пусть неблагодарным трудом. Кто сеял, пропалывал, сил не жалея, и кто поливал, что взрастили потом, пусть в радости сердца прибудет он, ибо исполнил веление Иисуса Христа. Старался он плод принести, пусть не глыбы, но сколько осилила с верой душа. Осенние листья шуршат под ногами, не остановить их свободный полет, а что принесем Иисусу мы сами, пусть каждый себе тот вопрос задает. Аминь. Над рекою слышен крик тоскливый, журавли летят куда-то вдаль. Почему на сердце сиротливо, отчего в душе почернілі, курличуть і в пісні сумні, лунають акорди прощальні. Ці звуки для когось нові, для інших, можливо, останні. Летять, досягаючи край, долаючи всі перешкоди.
і стомлені бурею вкрай, безпеку і спокій знаходять. Так само в житті християн, злітаючи в небо чудове, лишили ми гріх і обман, бо носимо ім'я Христове. О, скільки попереду битв, гонінь і насмішок за Бога, і скільки стражданнях молитв, та вірю, прийде перемога, і війдемо в край ми святий, почуємо ангельські хори, і псалом, заспівавши новий, забудемо смуток і горе. Амінь. Слава Богу! Густились осенние тучи, в долинах клубятся туманы, аккорды мелодии грустной наполнили наше сознание. Внезапно луга пожелтели, в садах посыпаются листья, ключи журавлей улетели, и сердце тревога стучится. Здалік вона, мов пляма, край дороги, як листя дельне занесло в ліси, буває ж так, між сірим та убогим дратують око залишки краси. Усе, що погляд вабило недавно, знецінилось, зів'яло, відбуло, і те, що вчора чисто, гарно, славно, сьогодні вже пережиток і зло.
як і сезон, виходить святість з моди, безвожний світ по-чорному мете, та все ж на гільці, попри всі негоди, до снігу буде листя золоте. Амінь. Евангельская правда, да жествуй великий ее народ. Твой Мессия, славный победитель, всех людей к спасению зовет. Есть работы очень-очень много, ножницов на небе очень мало. Все спешите, идите, не медлите, общим пением споем песню «Возрождение» номер 279. Было время. Oh,
Слава Богу, браті і сестри. Слава Богу. Я зачитаю, це буде книга Ісуса Навіна, 9 глава, і спочатку немного прочитаю. «Услышав сие все цари, которые за Иорданом, на горе и на равнине, и по всему берегу Великого моря, влезли в Ивану, Хидеи, Амореи, Хананеи, Перезеи, Евеи и Евусеи, собрались вместе, дабы единодушно сразиться с Иисусом и Израилем. Но жители Аона, услышав, что Иисус сделал с Иерихоном и Гаем, употребили хитрость, пошли, запаслись хлебом на дорогу и положили ветхие мешки на ослов своих и ветхие, изорванные и заплатанные мехи вина. И обувь на ногах их была ветхая заплатами, и одежда на них ветхая, и весь дорожный хлеб их был сухой и заплесневелый. Они пришли к Иисусу в стан израильский, в Голгофу, и сказали ему и всем израильтянам: «Из весьма дальней земли пришли мы, и так, заключите с нами союз». Израильтяне же сказали евреям: «Может быть, вы живете близ нас, как нам заключить с вами союз?» Они сказали Иисусу: «Мы рабы твои». Иисус же сказал им: «Кто вы и откуда пришли?» Они сказали ему: «Из весьма дальней земли пришли рабы твои во имя Господа, Бога твоего. Ибо мы слышали славу Его и все, что сделал Он в Египте. И все, что Он сделал двум царям аморейским, которые были по ту сторону Иордана, Сигону царю Сигонскому и Огу царю Басанскому, который жил в Астарофе. Слыша сие, старейшие наши и все жители нашей земли сказали нам: возьмите в руки ваши хлеба на дорогу и пойдите навстречу им, и скажите им: мы рабы ваши, и так заключите с нами союз. Этот хлеб наш из домов наших мы взяли теплый в тот день, когда пошли к вам, а теперь вот он сделался сухим из-за плесневелым. И эти мехи с вином, которые мы налили новые, вот и взорвались. И эта одежда наша и обувь наша обвешала от весьма дальней дороги. Израильтяне взяли их хлеба, а Господи, они не вопросили. И заключил Иисус с ними мир и постановил с ними условия в том, что Он сохранит им жизнь. И поклялись им начальники общества. А через три дня, как заключили они с ними союз, услышали, что они соседи их и живут близ них». Знаете, такую я историю прочитал из жизни израильского народа. Все мы знаем, что Бог сказал Моисею, что Моисей через Иордан не перейдет, он останется там, там умрет. И говорит ему Бог, чтобы он оставил после себя этого Иисуса Навина такого, чтобы он ему дал наставление, Бог его благословил. Ну, потому что, ну, я так думаю, что все мы понимаем, что это такое дело, что, ну, этот, столько земли много, столько народа, столько вести войн, потом это все как-то благоразумно поделить, чтобы никто, так можно сказать, не обижался и так дальше. Это такое было, ну, серьезная задача была для Иисуса Навина. И мы видим, что он, Бог его благословлял, был с ним. Они, ну, сначала там за Иорданом двух царей, Бог им дал победу, потом уже перешли через Иордан, уже без Моисея, там этот Иерихон и Гай, мы видим, что как и стены Иерихонские пали, как там было Божье благословение. Ну и дальше там Гай не взяли. И тут такая история, я прочитал. Написано, что все эти народы, их цари, собрались, чтобы сразиться с израильтянами, чтобы, ну, как-то надо было что-то с ними делать, потому что идут, тех побеждают, Иерихон взяли, Гай взяли. И так мы видим, что они так испугались, начали что-то думать, что надо как-то их останавливать, потому что это не дело, сейчас придут, всех нас завоюют, заберут наши земли, нас убивают, и все. Мы видим, что они собрались вместе и начали что-то думать. А эти жители Гавона так подумали, посмотрели, думают, наша нам та война, смысла в этом нема, все равно, ну, они, ну, я читал, что они знали все, все это прекрасно, что-то происходило, и за Египет знали. Они думали, они, думаю, знали, что смысла воевать нема, все равно они проиграют, как бы там ни было. Они не думают, зачем нам воевать, тратить свои силы, своей жизни подвергать опасности, и так все равно мы умрем. И думаю,
так подумали, что давай так поступим хитро, обхитрим этих людей. Мы видим, что они набрали с собой этот заплесневелый хлеб, старые эти мехи с вином, одежду на себя подевали там, старые, наверное, там находили где-то у себя что-то такое старое, чтобы одеть. Эти старые мешки побрали, и люди пошли. Приходят и начинают им говорить, что вот мы ваши рабы, мы пришли из дальней страны, чтобы мы слышали все, что Бог с вами сделал, как Он там в Египте свою славу явил, эти два царя, которые были по ту сторону Иордана, как вы их, как Бог их предал в ваши руки. Видим, что они говорят, что ну вот мы издалека пришли, вот посмотрите наш хлеб, это эти мехи с вином. Что они говорят, заключите с нами союз, чтобы, ну, чтобы нам остаться в живых. И эти, видим, что эти старейшины, сразу у них такая мысль появилась, что а вдруг вы живете близ нас и как нас хотите обхитрить. Ну они показали эти хлебы, это вино, эти мехи с вином, и они им поверили. Я так смотрю, ну, когда такие странные, надо было это все как бы ну, проверить, может исследовать, как оно, что к чему. Мы видим, что они поверили этим людям, заключили, Иисус Навец заключил этот союз, и старейшины поклялись, что, написано, именем Господа поклялись, что они их не убьют и оставят живых. И мы видим, что потом были такие у них ну, немного проблемы с этими людьми, и дальше, ну, видим, что они потом их отпустили, ну, тут я читал, отпустили их. И они, кажется, узнают, что это их соседи живут от них тут три дня пути, и так получилось неприятно как бы. И потом эти жители, эти израильтянский народ начал на старейшин роптать, как вы не подумали, не проверили этих, заключили с ними союз, а они говорят, что ну все, мы поклялись им именем Господа, что мы их не истребим. И так получилось, что эти люди остались живы. Я прочитаю еще одно место. Это уже будет... Это будет уже Евангелие от Иоанна, 13 глава, 37-38 стих. Петр сказал ему: «Господи, почему я не могу идти за Тобою теперь? Я душу мою положу за Тебя». Иисус отвечал ему: «Душу твою за меня положишь, истинно, истинно говорю тебе, не пропоет петух, как отречешься от меня трижды». Еще немного пропускаю. Как бы продолжение этой истории, это будет 18 глава. С 25 стиха. Симон же Петр стоял и грелся. Тут сказали ему: «Не из учеников ли его и ты?» Он отрекся и сказал: «Нет». Один из рабов первосвященнических, родственник тому, которому Петр отсек ухо, говорит: «Не я ли видел тебя с ним в саду?» Петр опять отрекся и тотчас запел петух. Знаете, такая история уже из Нового Завета. Я так смотрю, что, думаю, все мы помним и знали, ну, что как бы с самого начала, что как Петр как-то немного отличался от всех учеников. Он как-то был такой, ну, стремительный, все хотел так вперед. Такой был человек. Мы видим, что тот же, когда настал Иисус, час, что его должны были взять. И Петр говорит ему, что... Ну, Иисус говорит, что все вы меня оставите, когда меня возьмут. И Петр говорит, что я, говорит, и душу за тебя положу. Но мы видим, что Иисус говорит ему: «Как не пропоет петух, как ты отречешься от меня трижды». Ну, и так видим, что так и было, так и произошло. Петр отрекся. Знаете, я так смотрю, немного так размышлял над этими двумя историями. Я так ну, думал и смотрю, вот какая такая причина, что эти люди допустили ну, в этом, ну, в этой, в своих ситуациях определенных ошибку. Я так смотрел и думал, что эти люди, ну что Иисус Навин, ну там и старейшины, и что Петр, они немного поспешили с выводом, немного поторопились дать ответ. И мы видим, как потом это все им обернулось. Что там Иисус Навин так поторопился, можно сказать, не спросил Господа, как там, ну, что к чему, как поступить. Заключил с ними союз. И потом тоже были проблемы. Также и Петр, можно сказать, так поторопился со словами и сказал. А потом пришло, ну, дошло до дела, и он, мы видим, что он отрекся. Знаете, я смотрю, чтобы как бы нас, чтобы мы
ну, разные да, там, вопросы, чтобы мы не торопились в своей жизни там, давать какие-то ответы или принимать решения. Ну, понятно, что там, если мы там, копаем огород и опасно на собрание, то чтобы не поторопиться, чтобы успеть на собрание, то тут понятно, что тут надо торопиться. А там такие вопросы, ну, как тут мы видим, что может зависеть наша там, жизнь или друзья, ну, чья-то другая жизнь, ну, или там какие-то трудные вопросы, то, знаете, лучше день там, или два посидеть подумать, чем потом всю жизнь об этом жалеть. Знаете, я так, такие мысли у меня приходили, ну, во время, как я был на работе. У нас такой начальник, что он, ну, он всегда куда-то торопится. Я не пойму, не могу его понять. Толком работал, но он куда-то вечно торопится. Ну, я так, бывало такие моменты, да, что, ну, я там, ну, работа трохи немного сложная, есть такие, ну, что надо быть не очень внимательным, ни в коем случае нельзя торопиться. А вот, ну, я там поставил на деталь, ну, она большая, там, ну, вес на тонны идет. Ну, работаю там, ну, так, осторожно, чтобы ничего не испортить. А он прибегает, говорит, так, это снимай, ну, ложи, бери, есть еще срочный там какой-то заказ, бери его и делай. Ну, это понятно, если там было какое-то ведро, взял его, переставил, взял другое, то и пошел. Так это, ну, серьезные такие вещи, тут, ну, торопиться нельзя, а там поторопишься, что-то неправильно сделаешь, наделаешь брак, а потом будут тебе претензии, что-то ты неправильно сделал. Знаете, такой там один у нас человек, если он так интересно выражается по этому поводу, говорит, надо, говорит, спешить не торопясь. Я так не могу понять, как это, но он так говорит, говорит, надо спешить не торопясь. Я так смотрю, что, ну, немного у меня там было, раз там я, ну, так сказать, можно поспешил и неправильно сделал, и потом, ну, так мне было неприятно, вот как бы старался, было как лучше. И получилось, что, ну, забраковал деталь, ну, там понятно, что, как у нас все исправляется, все делается. Ну, когда мы все исправили, все нормально получилось. Ну, дед, ну, что это, что-то у меня на работе. Ну, железяка ту сдал в чермет, взял новую, переделал. Ну, тут вопросов никаких нема. Вот, знаете, уже там, когда наши житейские, там, ну, там, такие сложные вопросы, там, что надо их как-то подумать, то, знаете, в таких моментах нельзя торопиться, там, или принимать какие-то решения поспешно, чтобы потом, знаете, ну, там, решение принять, это, ну, дело такое, пару секунд, и ты сказал да или нет, ну там, или что-то такое, а потом, а последствия, или можно потом жалеть об этом всю жизнь, или многие годы, знаете, то пусть нам Бог поможет, чтобы мы, ну, относились к этому всему осторожно, чтобы мы никуда не торопились, чтобы мы лучше, чтобы подумали, ну, это разные методы, там, ну, или кого-то, или осудить кого-то, ну, кто-то, может, неправильно поступил, а мы там сразу ему, там, или какой-то приговор, или осудили его, знаете, это, ну, это дело такое, что раз-два я осудил, а потом окажется, что все было вообще наоборот, все было по-другому, а ты так поспешил, а еще, может, еще кому-то рассказал, что он туда сделал то, а сам точно не знал, ну, знаете, и потом так неприятно получается, то пусть нам поможет, чтобы мы, знаете, чтобы мы были в своей жизни, чтобы мы, знаете, не торопились и чтобы, знаете, сильно медленными не были, то пусть нам поможет, чтобы мы так, чтобы мы уверенно шли за Богом и служили Ему. Аминь. Божья и не ваша.
Жизнь без плода, душевная пустыня, где навсегда людское сердце стынет, холодное к добру, труду и свету. Будував на камені свій дім, чи увінчався плодом соковитим. Для Господа важливий наш кінець. Ми можемо з Богом шлях земний почати та загубити те, що дав Отець, як раб нікчемний міно заховати. Якщо ж Ісус багатством був Твоїм, і Ти щодня шукав із Ним єднання, складав у небі скарб, не на землі. Щаслива буде мить Твоя остання. Плоди рясні складеш до ніг Христа, і скаже Він: «Війди, благословений, там зазвучить мелодія свята, хвала Христу польється з вуст спасених. Хай допоможе Дух Святий усім, щоб ми не стали перед Богом в Богі, тож сили на шляху собі просім, щоб до кінця звершити Божу волю. Ти молодий, чи вже на схилі літ, пильнуй в житті, назад не оглядайся, кінець покаже, чи приніс ти плід, щоб увійти у вічне Боже царство. Амінь. Слава. Каждый год она приходит неизменно, пожиная то, что сеяли весной, собирая, что растили теплым летом, подводя итог ошибкам и успехам.
що для своєго труда. Хоч бурі, грози, не раз гіркі приносять сльози, на серці часто сум лежить, встають проблеми і задачі, приходять успіхи і невдачі, та все ж я дуже хочу жити. Поля врожайні, ліс зелений, барвисті квіти біля мене, в легені чистий мед тече, милуюсь травами лугами, ріки крутими берегами, красою зоряних ночей. Приємно чути спів пташиний, пухнасті бачити сніжини. Прекрасний світ Господь створив. Люблю свою я церкву рідну, молитви час і працю плідну, веселий гомін дітвори. Радію з того, що до Бога хвилини сповнені тривоги, я маю право поспішати. Коли мої ослабнуть крила, у ньому захист, мудрість, силу черпає змучена душа. Світ запевняє, Бог міфічний, душі нема, ніхто не вічний, а цвинтар – це кінець доріг. І хоч життя для мене миле, та не страшна з творцем могила, вона до вічності поріг. Не можуть навіть уявити, яким же смутком той сповитий, хто в смерті бачить рубежі. А Бог дає мені надію, що я безсмертям володію і буду в царстві світла жити. У тебе виникли питання, іди до Спаса без вагання, пізнаєш істину буття, зректися сумнівів важливо, лиш віра творить неможливо, і з віри Бог дає життя. Амінь. Слава! Thank you.
Христу, брати та сестри. Слава Богу! Я прочитаю Євангеліє від Луки, 12 розділ, 24 вірша. Посмотрите на ворона. На цьому місці я зупинюсь. Являю собі, що Ісус стоїть на горі, навколо багато народу, зібралися послухати Його слова. І тут така фраза. Посмотрите на ворона. Знаєте, можливо, десь так літали, десь в небі, і всі так бачу. А можливо, десь так поруч ходили, і всіх очі туди устремилися подивитися, що ж там Ісус побачив у тих воронів. Здавалось би, є багато красивіших, можливо, милозвучніших пташок, які гарно співають, яких би увагу Ісус звернув своїх учнів і народу, голуби, горобці, ластівки. Я думаю, навколо їх було дуже багато. Але Ісус чогось звертає увагу народу і учнів саме на цих птахів, на воронів. І прочитаю далі. Ані не сеють, не жнут, нет у них ні хранилищ, ні житниць, і Бог питає їх, сколько же ви лучше птиць. Слава нашого Богу! Слава Богу! Знаєте, брат, сестри, якось читав це місце Священного Писання і вирішив справді послухатися Ісуса Христа. Ісус каже, посмотрите на ворон. Вийшов на обідню перерву на роботі, пішов понад берег Дніпра. Дивлюсь, ходять ворони. Я підійшов, дивлюсь на них, спостерігаю, думаю, що ж Ісус Христос хотів сказати їхнім прикладом для мене. А я думаю, що Він кожним своїм словом хотів щось навчити кожного з нас. І як і учнів, і як народ, який був навколо Нього, так само і нас, християн. І цікаво те, що коли я дивився, щось ходить той ворон, щось шукає якусь їжу собі десь там понад берегом, щось знайшов, щось з'їв, далі шукає. Так собі спокійно, десь щось йому захотілося, він проспівав свою пісню, далі йде їсть і так далі. Знаєте, я так дивлюся, звикли ми знаємо, що пісня в нього не така особливо і гарна, не милозвучна, як в інших пташок, але це теж те, що йому дав Господь. І далі йде собі їсть, споживає їжу, яку йому посилає Господь. Знаєте, вирішив глянути в Біблію, в світлі Слова Божого, те, який приклад ці ворони нам дають. Давайте подивимося на воронів, які Ісус сказав саме в Біблії. Які приклади із них ми можемо взяти. В Біблії, в Псалмі 146-му, згадується таке місце. Бог дає пищу птенцям ворона, взиваючим к нему. Я думаю, ми всі з вами в наших домах, хто, можливо, звичайних, в приватних будинках живе, бачили і часто в наших хлівах чи під дахом в'ють свої гнізда чи горобці, чи ластівки. І це доволі такі галасливі пташенята, правда їхні? І як вони народжуються, щось кричать, щось хочуть їсти. Але знаєте, колись довелося проїжджати мимо лісопосадки, нас тут їх дуже багато. Я думаю, ви бачили, особливо по осені, коли листя вже опаде, видно, як ті гнізда воронів, вони залишаються, їх дуже-дуже видно. Так дивишся на дерево, в ньому такі чорні гнізда, їх дуже сильно видно. Знаєте, колись проїжджаючи мимо одної такої посадки, зупинилися.
Знаєте, то той шум, який видають властів'ята і горобці разом узяті, вони не перекричали би ніколи одного птенця воронів, тому що вони дуже галасливі. Це такий шум, це такий крик. Вони весь час щось кричать, галасують. І знаєте, такий звук стоїть голосний, що аж здається, чому вони так громко кричать. А в Біблії Давид пише, що каже, Бог дає птенцям ворона пищу, які взивають до нього. Виявляється, брат, сестри, що Господь через цього ворона, ми дивимося на цих птенців ворона, як Ісус нам сказав, посмотрите на ворона. І знаєте, що який нам приклад дає? Я для себе взяв приклад того, що, знаєте, ми часто християни, як у нас якась нужда, образно ми можемо говорити, що це ми нуждаємося в їжі, як ці пташенята воронів, ми часто, можливо, тихенько десь, спокійно, знаєте, часто взиваємо до Господа, але цей голос наш, він не такий вже й голосний. І знаєте, часто здається, що наші нужди більше потрібні Господу, ніж нам. А Господь каже, посмотрите на ворона. Коли в нього немає їжі, коли в нього потреба, знаєте, коли в нього нужда в того пташеняти ворона, то воно так голосно кричить, що мама його, яка літає і чує навколо такі самі крики, вона саме почула його, і саме на його потребу в їжі дала відповідь, принесла саме йому ту їжу. Знаєте, про сестри, цей ворон навчив мене, я думаю, навчить і нас. Якщо нас нужда, якщо нас потреба, ставаємо на коліна і взиваємо до Господа. Знаєте, чим голосніше наш голос буде до Господа, виявляєте, скільки молитов одночасно піднімається до неба. Якщо мій голос буде дуже голосний, якщо я буду взивати до Господа, так як ті пташенята воронів, Господь обов'язково почує наш голос. Ось цьому навчив перше, що навчив мене ворон. Друге, знаєте, в книгі Іова написано, що Іов каже, вірніше, Господь каже Іову в 38 розділі, «Кто приготовляет ворону корм его, когда птенцы его кричат Богу, бродя без пищи?» Виявляється, брат, сестри, що не ворон шукає собі їжу, а Господь приготовляє йому їжу, яку потім ворон знаходить і приносить своїм пташенятам. Зрозуміли? Виявляється, що Господь готує їжу йому, і ворон летить, можливо, шукає, де Господь вже йому приготував її. Отам їжа, і туди швиденько. Взяв і поніс своїм пташенятам. Виявляється, що Господь, це Господь сам каже. Це не людина за своїми, можливо, наблюдіннями побачила, так це Господь сам каже. Що каже, хто приготовляє? Та Господь вічний приготовляє їжу для пташенят і для воронів. Слава нашому Господу. Брат, сестри, чи Господь про нас не забуде? Ні, він ніколи не забуде. І знаєте, ми часто в нашому житті думаємо, це я заробив ці гроші, це я знайшов таку роботу, це в мене в магазині такі гарні, можна купити їжу. Ні, брат, сестри, якщо Господь не приготував би, правда, то чи була б нам ця їжа? Та ні, звичайно. То Господь, турбуючись про кожного з нас, готує для кожного з нас їжу. І ми потім приходимо, Господь готує для нас гроші на роботі, Господь знаходить нам роботу, щоб ми заробляли там ці фінанси. Господь готує для нас їжу в тих магазинах чи інші крупи, інші речі, які нам потрібні для нашого життя. Це все готує для нас Господь. І як важливо нам це розуміти, брат, сестри. І знаєте що? Воздавати за це Господу хвалу. Прославляти Його за те, що це не я знайшов, чи це не я заробив таку велику кількість грошей, а це Господь приготував для мене. І слава нашому Господу за це. Брат, сестри, Господь турбується за нас, слава Йому. Господь, Він знає наші потреби. І Він знає, що ось, я знаю, що мій син, моя донька турбується, і в нього є така потреба, в нього є така нужда. Приготую йому. Приготую йому їжу сьогодні в зібранні. Сказав Господь сьогодні багато до нас слів, прекрасних через псалми, вірші, молитви, проповіді. Господь говорив до нас для того, щоб, бо Він знав, що нам ось це саме треба сьогодні в зібранні. Брат, сестри, Господь наш прекрасний, Він дає те, що саме треба для кожного з нас. Третьому, чому навчився я від цих воронів, дивлячись на них, як сказав Ісус, в цьому ж вірші написано, що не сею, не жну, і нет у них ні хралі, хранілищ, ні житниць. Брат, сестри, Господь вчить кожного з нас, щоб ми, знаєте, багато пташок, багато тварин заготовляють собі їжу. Знаєте, білочка десь на зиму десь приготувала собі, десь заховала там, щоб можна було поїсти. Лисичка щось собі приготує, щоб їй було що поїсти зимою. Знаєте, інші пташки, знаю, люди готують годівнички. Ми в школі, я думаю, всі на трудовому навчанні робили ті годівнички і потім сипали туди крупи для того, щоб пташки, які не перелітні, які залишаються на зиму тут, щоб вони могли поїсти. А ворон літає собі
І знаєте, що цікаво? Що нічого не готую. От така безтурботність, здавалось би, на перший погляд. Я так думав, от чому в нього, правда ж, немає в нього ніяких хранілищ, правда? Житниць немає. І що він не зберігає десь собі? Інші десь так суетяться, шукають, щоб швиденько, щоб на зиму, щоб встигнути. А цей отак турбується про нього Господь. Знаєте, що цікаво? Від цього слова для нас із прикладу ворона, брестри, наше жительство на небесах. Всі наші скарби, вони на небі. І як важливо нам на цій землі не зберігати і не збирати собі великі скарби і житниці. Як нам важливо на цій землі довіряти у всьому Господу. Що Господь приготує для мене те, що необхідно. Ні, це не значить, що я сяду на дивані і буду лежати. Правда, ворон не сидить в гнізді всю зиму, правда? Він ходить, шукає щось собі. І знає, що Господь для нього щось приготував. Ні, він не зберігає, десь не заготовляє, але він знає, що Господь для нього приготує. І точно в тому місці, де Господь для нього приготував, він глядь і туди. І споживає ту їжу. Знаєте, брати сестри, як нам важливо в нашому житті із цього взяти приклад. Брати та сестри. Ми дорожче багатьох і малих, і великих птиць, тому що ми є діти Божі. І волоси на нашій голові Господь порахував. І ні одна із них без Його волі не впаде. Слава Йому за це! Слава. Знаєте, інший приклад, який для мене Господь приготував через споглядання на воронів. Пам'ятаєте, я думаю, ми всі читали те повість про Ноя, як Ной, коли вже трошки перестали йти опади і трошки, здавалося б, заспокоїлося, і ковчег пливе, кого першого випускає Ной із ковчега? Ворона, правда? Написано, що відкрив, випустив ворона. Знаєте, скільки раз прочитав Біблію, а це раз читаю і замітив зовсім інший момент. Виявляється, там написано наступним чином, що ворон відлітав і прилітав, поки не осушилась земля. Виявляється, що, пам'ятаєте, я завжди думав як, що спочатку ворон вилетів, прилетів і сидів собі далі в ковчег. Потім послав голуба одного, який не знайшов місця, прилетів. Другий голуб, який приніс веточку, маслічну веточку приніс в вечірнє время. Третій голуб, який вже не прилетів, пам'ятаєте? А знаєте, виявляється, що ворон весь цей час, поки ті голуби літали, прилітали, він весь цей час літав. Тому що земля осушилася десь приблизно в часи останнього голуба, якого послав Ной вже через декілька тижнів, після того, як він послав ворона. Виявляється, ворон весь час цей літав. Знаєте, що мене здивувало в цьому прикладі? Що коли, ну, гляньте, перевірте Біблію, теж для мене це було відкриття, я так ділився з іншими, незрозуміло здавалося на перший погляд, а виявляється, що так. Виявляється, що ворон весь цей час літав і виконував те, що зробив, і для того, чого послав його Ной. І знаєте, що цікаво? Що він прилітав назад. Голуб вилетів, знайшов своє місце, і все, його бачили, ви в ковчезі. А ворон, він вилітав і прилітав. І цікаво те, що написано, що Ной простягав руку, приймав голуба, потім випускав, а цей сам собі літав. Ото, як сказав Ной, літай, поки не осушиться земля, і будеш мені прикладом, і я узнаю так, що вже осушилася земля. І він літав. Знаєте, що йому навчився від цього ворона, який випускав Ной? Слухняності, відповідальності. Той, кому доручив щось Господь, Ной, зокрема, він виконує те, що доручив Господь. І нема питань. А я ще тиждень, а я пересижу, Господь, та ну, не посилай мене, я не хочу. А Господь посилає цього ворона. Ной посилає цього ворона. Відлітав, прилітав. Незалежно від того, знайшов він собі місце, чи маслічну віточку, чи ще щось. Він літав, поки не осушилась земля. Брати та сестри, як нам важливо навчитися тому, щоб виконувати і слухатися Господа, виконувати Його волю. Знаєте, цей ворон навчив мене бути слухняним. Бути слухняним нашому Господу. Брати, сестри, як нам часто цього не вистачає? І останнє, що для мене так було дуже важливо, я думаю, ми всі згадали, згадуючи про воронів із Біблії, ми всі згадали, я не знаю, можливо, ще якісь згадуються ворони Біблії, але, зокрема, всі згадалися мені ворони. Пам'ятаєте історію із Ільєю? Написано, що Господь каже Ільї, йди до потока, і я повелів воронам приносити тобі їжу. І знаєте, я також виписав собі, що цікаво те, що там написано, що Господь каже, і ворони приносили йому хліб і м'ясо поутру, хліб і м'ясо по вечору. Знаєте, що цікаво для мене стало? Це те, що, ні, звичайно, ми часто думаємо, ну, Господь повелів йому, то значить вони літали, якісь інстинкти. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що ворони зовсім
Протиположні інстинкти. Побачили, що з людини прилетіли і забрали, а не принесли її. Правда? В них зовсім інші інстинкти. Але ці ворони, їх було багато. Вони слухалися волю Господню. Вони йшли наперекір тим інстинктам, які були заложені їхнім творцем. І вони літали і приносили ту їжу. Але знаєте, що мене інше здивувало? І Господь каже, що як вони точно виконували волю Божу. М'ясо і хліб поутру, м'ясо і хліб вечором. Яка точність? Як точно вони виконували? Знаєте, не м'ясо поутру, хліб повечору. Знаєте, як часто в нас буває, Господь повелів щось зробити, а я наполовину те зробив, то забув, і так воно пішло. Брати, сестри, подивився на цих воронів і зрозумів, що нам багато є, що в них навчитися. Перше, це те, що оці ворони, які приносили їжу Іллі, вони виконували Божу волю безпрекословно. Вони нічого, знаєте, можливо, не кричали там в небо, не каркали в небо, не казали, щось не так, Господи, можливо, я цей, от, Господи, я сам шукаю собі їжу, я, можливо, віднесу це своїм пташенятам, а це Іллі. Ні, брати-сестри, бо вони знають, що цю їжу їм приготовляє сам Господь. І що цю їжу не вони знайшли, як ми бачили попередніх, вони не зготовляли житниці. І вони знають, що коли Господь приготовив цю їжу, то вони її готові виконати волю Божу і самі поїсти, і принести Іллі, і зробити те в точності, що повіряє їм Господь. Брати та сестри, можливо, так трошки наприкінці нашого зібрання, можливо, згадали про воронів. Знаєте, можливо, після зібрання вийдете на вулицю, як я колись. Зовсім по-іншому гляньте на цих птахів, які часто так галасно, так громко, можливо, негарними своїми мелодіями, але прославляють Господа. Можливо, по-іншому візьмемо в них приклад слухняності. Брати та сестри, в цей час, коли нам, можливо, важко, коли труднощі ми зараз переживаємо, брати та сестри, Господь вчить кожного з нас, що ми, подивившись на цих воронів, згадали, що є у нас живий Господь. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати, сестри, живий Господь, і Він є Бог, який піклується про кожного з нас. І, можливо, там, на тому місці, де ти перебуваєш, в себе вдома. І, можливо, думаєш, що Господь не чує. Ні! Господь чує пташенят ворона. І Він посилає, заготовляє їм їжу. І Господь і тебе не забув. І, брати, сестри, на ринку малих птіц продаються за асарії і зовсім за маленьку суму грошей. Але, брати, сестри, ми дорожче многих малих птіць, тому що ми є діти Божі, і ми тримаємося, і Він тримає нас в своїх вічних і добрих руках. Брати та сестри, як важливо тільки навчитися виконувати Його волю, як важливо навчитися слухатися Його, як важливо, брати та сестри, важливо пам'ятати, що наше жительство на небесах, не на цій землі. Не заготовляємо собі, можливо, наперед якісь плани чи ще щось. Брати та сестри, будемо знати, що ми тут странники і пришельці, що ми тут не завжди, що наше царство і наше життя, воно там в небі. Але, брати та сестри, можливо, скрутні обставини в твоєму житті, можливо, хвороби, якісь переживання. Брати та сестри, Господь сьогодні вчить нас через цих воронів взивати до Нього, кликати до Нього, та так кликати, щоб небо почуло і послало свою відповідь. Так кликати, щоб Господь почув стукати так в небо, брати сестри, як ті вороненята, які кричать до Господа. Брати сестри, чи Господь посилає відповідь вороненятам? Посилає, правда? Коли вони взивають, Він готує їм їжу, Він посилає їхніх батьків, щоб саме туди вони прийшли і взяли ту їжу. Господь, брати сестри, і нас чує. І Він почує нашу молитву, і твою Йому молитву почує. І пошле якнайшвидше свою відповідь. І прочитаю ще раз. І Бог питає їх, скільки же ви лучше птиць? Брати та сестри, може нам Господь в нашому житті вірно слідувати за Ним. І, можливо, ці складні обставини, які зараз ми переживаємо, хай стануть ще ближче, хай підведуть нас ще ближче до Господа, зроблять нас ще сильнішими, ще послушнішими Господу і ще кращими дітьми Божими, які люблять Його і взивають до Нього. Амінь. Наприкінці нашого зібрання помолимось за наші нужди, які поступили до нас. Я прочитаю їх, перелічу. На цьому тижні були дні народження у понеділок у сестри Ані Кравчук, Анни Васильівни, у вівторок Анни Ільдаровни Кравчук, був день народження, помолимося за наших сестер. У четвер у брата Максима Моцього теж помолимося за нього, щоб Господь дав своє зцілення. І сьогодні день народження нашого керівника молоді, брата Артема Драйцева, теж помолимося за нього. І ще в нас є нужди, які ви писали за здоров'я Ігоря Вікторовича Ема, хай його благословить, пошле зцілення своє. Теж будемо молитися за сестру Таню Павлющенко, теж помолимося, хай Господь дасть свою відповідь. За сестру Свєту Шевчук теж просила молитися, хай Господь пошле своє зцілення.
і за сестру Марію Степанівну Забелу теж захворіла. Хай поможе Господь, хай дасть своє зцілення. Помолимось також за всіх лікарів, які зараз в цей час пандемії. Дуже їм нелегко. За медсестер, за санітарок, за весь медичний персонал, який працює над цим, за нашу владу, яка робить все, щоб нам менше було цих захворювань. Зокрема, за Строїру теж, Кравчук, як за лікаря, помолимося, щоб Господь поміг. Брати та сестри, є багато в нас внутрішніх переживань. Можливо, будуть впишіть, будемо молитися теж за них наприкінці наших зібрань. Але знаєте, дивлячись на ці нужди, думаю, Господи, як же добре, що у нас є Ти. Як же добре, що наш Бог живий, люблячий і вічний Господь. Бог, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Який буде піклуватися, який піклувався про нас раніше, який зараз про нас піклується, і який, віримо, буде піклуватися завжди про нас і в майбутньому. І знаєте, брат, сестри, так наприкінці чомусь згадався мені цей псалом про пташок, птічки Божі, домой собирайтесь, нам котлету настала пора. Брати та сестри, скоро у вирій. Можливо, ворони не літають у вирій, ми знаємо з вами, що на зиму вони залишаються тут, але ми птахи перелітні. І нас чекає в небесах наш Ісус Христос. Поможе нам Господь, брати та сестри, спьореша, хто грязь очищать, все, що, можливо, заважає, прибирай і стріміться домой в небеса. Встанемо на наші коліна і помолимося Господу. Амінь. Молимося. Вічний Господь, ми дуже тобі вдячні за чудове зібрання, яке ти сьогодні приготував для кожного із нас. Ти, як сьогодні, як тих воронів, годував нас прекрасною їжею, Господи. Приготував для нас і воду, Авва Отче, алілуя тобі, Господи. Ми дякуємо за те, що ти турбуєшся і піклуєшся про кожного із нас, Авва Отче. І сьогодні, Господи Боже, можливо, як раніше приносив цю їжу нам в зібрання, а Господи, на цю оренду, але сьогодні, як той ворон, як та пташка, пташенят під крилля любові своєї, приніс в кожний наш дім, в кожне наше родинне гніздечко, потрошки того хліба, потрошки того м'яса, приніс трошки нам водички, Господи, щоб нагодувати кожного із нас. Алілуя тобі, Господи. Ми дякуємо за те, що ти сьогодні так чудово турбувався про кожного із нас, Ісус. О, Авва Отче, алілуя тобі, Карбадрабадрей. Авва Отче, Господь, алілуя тобі, Карбадрабадрей, Шекшекардрабадрей. Алілуя тобі, Шекшекардрабадрей. Авва Отче, Господи Боже, і можливо сьогодні когось крила надії, Господи Боже, зів'яли, Авва Отче, і сили не стало, і гаснуть порини по любві, Карбадрабадрей, Шекшекардрабадрей. Господи Боже, ми сьогодні дуже тебе просимо, Господи, підніми ті крила, Авва Отче, Карбадрабадрей, Рекарбадрей, Шекшекардрабадрей, Господи, ми сьогодні піднімуться, як орли, Карбадрабадрей, Шекшекардрабадрей. Хоч і буде не остану, Авва Отче, пойдуть мені утомятися, Карбадрабадрей, Шекшекардрабадрей. Ті, хто надіються на живого і доброго Господа. Авва Отче Боже, благослови сьогодні кожного брата і кожну сестру. Можливо, Господи, опустилися крила. Можливо, надія вже десь зникла. Авва Отче, Карбадрабадрей. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-рей. Карбадрабадрей. Господи, сьогодні возвисить голос к небу, Карбадрей. Як ті пташенята кричать ворона і ще піші перед Господнім лицем. Авва Отче, Господи Боже, вони кричать, Господи Ісус, їм все рівно, що кажуть навколо інші пташки, які літають і пролітають, їм все рівно, вони взивають до Господа, Карбадрей, Шекардрабадрей. О, Господи, дай нам сьогодні так взивати до тебе, Карбадрей, Шекардрабадрей. Дай нам так сьогодні шукати лиця Твого, взивати до тебе на інших мовах, Боже Ісус, кликати до тебе в силі Духа Святого, Господи Ісус, і не боятися, що скажуть люди навколо, Боже, бо в мене сьогодні нужда перед Господом, Карбадрей, Рекарбадрей, Боже, бо живий наш Господь, живий наш Іскупитель, Карбадрей, Шекардрабадрей, живий Бог наш, Авва Отче, Боже, і дай нам сьогодні, Боже, подивитися на цих воронів, Боже, і взяти приклад, Боже, взяти приклад слухняності, взяти приклад виконуваності волі Твоєї, Боже, взяти приклад, Боже Ісус, того, хто кличе до Тебе, Боже, Господи, і не готує на цій землі ніяких житниць, Боже Ісус, а Господь Ісус, знаєш, що жительство наше на небесах, Ісус. Ти знаєш, нужди наші, Боже, за сестру Аню Кравчук, Василіну, Боже, благослови, за сестру Аню Ільдарину Кравчук, благослови, Господи Ісус, брата Максима, благослови, брата Артема Драйця, благослови, Господи Ісус, благослови, Ісус, благослови їх своїм благословінням, Ісус, благослови їх, Боже, з небесними
благословіння, Боже, і на цій землі веди, посилай свій успіх, Боже, здоров'я, зцілення. Боже, ми так називаємо за них. Благослови, Господи Ісус, благослови тих болящих, які турбуються і просять до тебе. Ігоря Вікторовича, благослови Ісус, Труданю Плаплющенко, благослови, Господи Ісус, сестру Свято Швачок, благослови, Господи, благослови сестру Марію Назабелу, Боже, приклади свій плас смок, а Боже, Боже, прийди своїм зціленням, кераводрей, а Боже, не, і де вони там перебувають, Боже Ісус, торкнись своєю рукою, кераводрей, Батрей, можливо, інших болящих, які не заявляли нужди, Боже Ісус, благослови, Господи Ісус, дай йому пам'ятати, що вони не одні, а Боже, і що вони дорожчі многих малих птиць, а Боже, Боже, благослови їх, Боже Ісус, і ці волоси пораховані, Боже, благослови наших братів і сестер, благослови лікарів, благослови медичний персонал, Боже, сестру Іру Кравчук, благослови Ісус, нашу тут лікарню Новокуховську, благослови Ісус, інфекційне відділення, Боже, дай швидше закінчиться цей коронавірус, Боже, щоб ми мали знову змогу зібратися перед Твоїм лицем. Благослови кожен з нас, Дух Святий, і веди нас доброю рукою, Ісус. І ми взиваємо до Тебе і дуже сильно просимо, Боже, ми дякуємо за прекрасне зібрання, Ісус, дай нам сьогодні, можливо, когось турботи, можливо, когось переживання, Ісус, дай сьогодні заспокоїтися у ног Твоїх, Ісус, дай сьогодні зрозуміти і згадати, що я перед Господнім лицем, і що я в руці Його, а Боже, Боже, благослови сьогодні кожну душу, Дух Святий, і веди нас доброю прекрасною рукою, Боже, можливо, через цей коронавірус, Боже, ти нагадуєш кожному із нас, птічки Божі, домой собирайтесь. Вам кажуть, вже настала пора, Боже. Дай нам сьогодні зрозуміти, Боже Ісус, що вже скоро, що це останній час, що це останній час, Господи Ісус, що вже скоро, Господь, ти покличеш нас до себе, і сьогодні вже скоро прийдуть пташки, відлетять у вирі, у прекрасне небо. Благослови кожен з нас, Боже, готуватися, очищати ту грязь, Боже Ісус, і стремітися домой к небесам. Благослови нас надалі, Боже Ісус, благослови цей тиждень, який попереду нас, і хай буде Твоя рука з нами, Боже, і дай нам завжди пам'ятати, що з нами живий Бог, Бог, який Бог Авраама, Ісаака, Іакова і наш Бог, і що є Бог Ізраїля, а Боже, Боже, і що Він не забув нас, а Боже, і що Він живий серед нас, а Боже, і що там, де я знаходжусь, Він знає моє місце перебування, і Він знає, де я живу, і Він знає, що я потребую, і що я молюся до Нього, а Боже, Боже, благослови кожен з нас, ободрій і веди нас своєю рукою. Прекрасне небо, будь благословений, живий, прекрасний, добрий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, по віки. Амінь. Общепінний прийом «Український зборник» номер 256. Ми зібрання закінчили. Oh,
Слава Богу! Слава Богу! На цьому наше зібрання підійшло до кінця. Надалі ми будемо проводити в такому самому форматі. Також прийміть вітання від всіх, хто приймали участь. Хай Бог кожного благословить, тримайтеся, бережіть себе. З миром Божим. До наступних зібрань.